Минулого року уряд запропонував рішення щодо двократного зменшення податку на заробітну платню. І для того, щоб збалансувати пенсійний фонд країни, для того, щоб збільшити протягом року розмір пенсії на 12%, Кабінет міністрів України виділив для прямої бюджетної дотації 144 мільярда гривень з тією метою, щоб всі пенсії були виплачені так само, як і вони виплачуються протягом останніх 2 років. І щоб вистачило коштів на підвищення розміру пенсії. Наш суттєвий крок потребує аналогічного кроку з боку бізнесу і підприємництва. А це детінізація заробітних плат. Ще раз підкреслюю, в країні 20 років йшла дискусія про те, що в Україні надто висока ставка податку на заробітну платню. Так я його назву, єдиний соціальний внесок. Ми його вдвічі скоротили. Це означає, що з тіні повинні вийти заробітні платні. Це означає, що люди повинні отримувати вищий розмір заробітної платні, тому що ми взяли на себе фінансування пенсійного фонду. І через детінізацію ми таким чином і збільшимо доходи бюджету, і збільшимо доходи громадян, і збільшимо фінансовий ресурс для підприємців. Я знаю, що міністр фінансів постійно на моніторингу тримає ситуацію по надходженням єдиного соціального внеску. Ми проаналізуємо ситуацію за останніх 2 місяці. Я вкотре звертаюсь до підприємців, я вкотре звертаюсь до бізнесу. Ми свій крок зробили. Ми дуже просимо, щоб ви зробили свій крок. Тому що тіньові і конвертні заробітні платні – це відсутність належного пенсійного забезпечення в майбутньому для українських громадян. І це відсутність соціальних гарантій. Тому інструмент є – двократно зменшена ставка єдиного соціального внеску або податку на заробітну платню. І ми звертаємось до бізнесу користуватись цим інструментом, виходити з тіні і платити чесні заробітні платні. Ми для цього зробили все.